Сьогодні ми презентуємо для вас соціальний проект. Вистава має назву «Сім». «Сім жіночих історій». Вистава заснована на реальних життєвих історіях семи жінок з різних країн світу. Отож, ми починаємо. Дієві особи та виконавці. Мухтар Май. Читає Таміла Ташева. Мухтар Май – пакистанка, неписьменна селянка, скромна і делікатна, близько 30 років. Марина Пісклакова-Паркер, читає Ірина Луценко. Марина – росіянка, співчутлива, розумна, поводиться спокійно, спираючись на кмітливість та логіку, 40 років. Фріда Азізі, читає Ірина Подоляк. Фаріда – афганка, замкнена і дуже розумна. Рідко виказує свої почуття. 40-річна. Інес Маккормак, читає Остап Семерак. Інес Маккормак з Белфаста. Освічена, красномовна, запальна, емоційна, з почуттям гумору. Близько 60-ти. Анабелла де Леон, читає Борислав Береза. Анабелла де Леон – гватемалка, внутрішньо впевнена і непоступлива, за 50 років. Мусокуа – читає Наталя Сумська. Мусокуа – камбоджійка, витончена, вразлива і сповнена гумору і печалю водночас. Хавсат Абіола – читає Мустафа Наєм. Хавсат Нігерійка, говорить швидко, тихо, майже без пауз, з вищою освітою, за 30. Інес. От, значить, сидимо ми в маленькій темній кімнаті районної ради, північній частині Белфаста, з жінками, які пережили найгірше. Читаємо вголос Декларацію прав людини. Що це означає, зрештою? Запитує одна з жінок. Що ми мусимо зробити, щоб отримати ці права? Вони ваші, кажу я їм. Жінки вражено дивляться на мене. Анабелла. У прийомні дні, що понеділки і п'ятниці до мого офісу не протиснешся. Довжена черга, 20-40 осіб, постійна. Вони приїздять з усієї країни. Ну, розкажіть, що у вас за проблема? Necesito la medicina para mi madre, que es muy vieja. Марія, мене, будь ласка, з головного шпиталю. Пані потрібні ліки для матері, а вони їй не дають. У мене радіотелефон. El director del hospital? Це Анабелла де Леон. І як у вас справи? Все гаразд, добре. Усі відповідають на мої дзвінки, оскільки знають, що я не жартую. Тут у мене пані посада. Ви не дали їй ліків для матері. От я саме тримаю її рецепт. Прошу, розберитись. Домовились? Кажете, що надішлете ліки мені? Ні, не треба. Вона зараз поїде до шпиталю, а ви їй дасте ліки. І вона зателефонує мені, коли отримає. Гаразд? Добре. Щиро дякую, але якщо вона не отримає ліки, я подзвоню до департаменту. Зрозуміли. На все добре. Ваше питання вирішено. Наберіть мені, будь ласка, коли отримаєте ліки. Гаразд. Наступна. Прошу, що я можу зробити для вас? Фріда. Батьківщину, то згадую про тіні від гір, в яких ховалася, неодноразово перетинаючи кордон Афганістану. Пригадую обличчя жінок, які рухали мною, змушуючи проходити крізь мінні поля. Бачу жінку, яка народжувала сама одна, бо згідно норм Талібану, лікарям чоловікам заборонено надавати медичну допомогу жінкам. А жінки не можуть вчитися на лікарів. Я бачу обличчя жінки, яка помирає на моїх руках. І не можу не перейматися. Що мені робити? Єдиний спосіб надати елементарну медичну допомогу цим жінкам –
це мандрувати пішки до них. Часом ночами я ходжу до віддалених районів, ховаючи під буркою двох маленьких синів, щоб принести медичну допомогу. Бурка – чудова можливість замаскуватися. Я відчуваю, що моджахеди стежать за мною з гір, але не всі вони налаштовані проти жінок. Часом вони підказували мені, де мінні поля, чи не радили ходити певною дорогою, де могли бути грабіжники. Марина? Жіночий кризовий центр. Чим можу допомогти? Я чула вас по радіо. Так. Я чула вас по радіо, ви розповідали історію, це про мене. Справді? Мій чоловік. Мій чоловік мене б'є, б'є вже 26 років. Де ви? Я в ліжку, у мене ушкоджена спина від його побоїв. Скажіть вашу адресу. Я чула вас. Ви говорите, як людина, якій можна довіряти. Скажіть, як вас знайти, я надам допомогу. Мій чоловік дуже впливовий, він працює в одному з урядових міністерств. Я приїду з поліції. Ви не розумієте. Якщо ви комусь повідомите, він дізнається. І перш ніж ви приїдете, я буду мертва. Вона дзвонила майже місяць. Потім перестала. Це була одна із тих, кому я не змогла допомогти. Соко. Кмок – це злі духи, а пралунг – душа. У нашій камбоджійській культурі існує уявлення, ніби ми маємо 19 душ. Я питала у жертв торгівлі людьми, коли вони втратили душу. І вони казали, що їхні душі зникли, коли торгівці людьми забрали їх із рідних родин. Той, кого гвалтують, втрачає свою пралунг, її відбирають. Я працюю з жінками, яких вкрали і продали, відколи стала міністром з питань жінок у 98-му році. І тоді цю посаду обіймали виключно чоловіки. Щороку понад 30 тисяч камбоджійських дівчат змушують до проституції. Їх 11-річних дітей обманюють, обіцяючи роботу, аби вони могли допомагати своїм сім'ям. І тоді вивозять і роблять повіями. Зараз я працюю з однією з таких дівчат на ім'я Моні. Хавсад. Це було 95-го року. Я навчалася на другому курсі в Гарвардському університеті. Щойно закінчились лекції, коли я побачила студентів, які збирали підписи під петицією, і подумала, що вони вимагають якусь дурницю. Тож я спробувала обминути їх, але вони зупинили мене саме тому, що я чорношкіра. Вони казали, ми підготували петицію і обраний президент Нігерії за ґратами, і ми хочемо підписати на його підтримку. Я відповіла, ви що, не знаєте? Ви що, дійсно не знаєте, що збираєте підпис на підтримку мого батька? Звісно, вони нічого не знали і дуже схвилювалися. І попросили мене розповісти про ситуацію в Нігерії. Я думала, що говоритиму в порожнечу, що ніхто не слухатиме, але вони слухали. Так я отримала свій голос. Інес. Коли мені виповнилося 16, батько забрав мене зі школи і влаштував секретарем на свою друкарню. Я хотіла поступити до університету, але зрозуміла, що моя сім'я не дозволить мені цього. Тоді я втекла з дому. Влаштувалася на найнижчу ставку державним службовцем. Під час півбесіди мене спитали. Як ви ставитесь до гомосексуалістів? Що? Що ви зробили, якби ваш брат одружився із чорношкірою? Образливі запитання, а основне, як ви ставитеся до католиків? Я середовище протестантів та уніоністів. До 18 років не зустрічала жодного католика. Пригадую розмову в нашому офісі, коли що католикам довіряти не можна. Тепер розумію, що говорили так вільно, бо в офісі не працював жоден католик. Життя в Північній Ірландії завжди було дуже несправедливим. Таким і залишилось. Анабела. У школі я вчилась невідмінно. Що допомогло мені отримати стипендію для вивчення права, дискримінація. Це період мого навчання на юридичному факультеті. Завдяки стипендії я поступила до приватного університету, а мої однокурсники були налаштовані проти мене. Що пак, адже вони заможні, а я з бідноти. Вони казали, тобі треба до державного університету. Ти не з нашого кола. А я відповідала, тільки тому ви так вважаєте... Ні. Зузьки, і не мрійте, папа. Я не з тих, кому хто промовчить. Я звикла постійно боротися за свої права. У вас, на відміну від мене, просто бракує клепок в голові. І коли ви мене не сприймаєте за те, що я бідна чи що я жінка, то я вас не сприймаю за пустоголовість.
Сухой. Ми проводимо для Моні церемонію закликання душ. Її щойно вдалося визволити з борделю. Необхідно повторювати закликання 19 разів. Обгортуємо її зап'ясток 19 бавовняними стрічками, кожна для окремої душі. Увесь час вона ні пари з вуст, наче дитина, гарненька, знай посміхається собі край, тільки загублена. І як придивитися, видно, що в неї немає душі. Така собі порожнеча й пригнічення. Якщо її запитаєш про ту страшну мить, коли її гвалтували і вчиняли наругу, вона тільки знай повторює. Я втратила душу. Він забрав мою душу. Хавсат. Свою душу я уявляю світлою. Для мене важливо не бути мстивою чи ворожою до інших. Коли пізнаєш жорстокість, можна зачерствіти і озлобитися. Тобто наповнитись темною енергією, якої я не хочу. Марина. У школі мого сина, тоді йому було 7 років, він вчився в 1-му класі. Матері, які приводили дітей до школи, після того ставали колом і теревенили про будь-що, про школу, про різне інше. Я тоді працювала в Інституті соціально-економічних досліджень народонаселення. І якось розговорилася з 2 жінками – з домогосподаркою та з комп'ютерним програмістом. Пам'ятаю, я їм кажу, я проводжу анкетування в інституті, і ми отримуємо дуже багато листів від жінок, які розповідають про домашнє насильство. Домашнє насильство? Що ви маєте на увазі? Коли я зростала в Радянському Союзі, тоді ніхто про це не говорив. Ми навіть слів таких не знали. Тому пояснюю, що це, коли чоловіки знущаються над жінками. І цей психологічний тиск поступово переходить в фізичне насильство. Коли я їм про це розповіла, обидві жінки, зізналися про те, що в їхніх сім'ях їхні чоловіки знущаються над ними. В однієї це триває 6 років, в іншої – близько 10. Пізніше одна з жінок, домогосподарка, подзвонила мені в сльозах. Мій чоловік одягав костюм, коли раптом відірвався гудзик. Чоловік схопив черевик і ляснув мене по обличчю на очах у дітей. Цілий тиждень вона ходила синім та розпухлим обличчям. Чому ти просто не кинеш його? А куди, скажи мені, піти? Тоді я почала обдзвонювати різні соціальні служби і запитувала, хто може допомогти жінці в такій ситуації. І скрізь відповідь була однаковою – ніхто. Це приватна справа. Тоді я знайшла офіс з телефоном і відкрила гарячу лінію з питань домашнього насильства. Я назвала її лінією довіри. Цим жінкам потрібно комусь довіряти. Анабелла. Безкарність править Гватемалою. Коли закон не діє, кожен думає, я можу робити що завгодно. Можу красти, можу вбивати, можу бити свою дружину. Необхідно покласти край насильству над жінками. Кожного року в Гватемалі вбивають 2,5 тисячі жінок. Марина. В Росії щороку 14 тисяч жінок вмирають від рук своїх чоловіків. Одна жінка щогодини. В той час я працювала одна. Одна людина на всю Росію. Фаріда. Там, де немає поліклініки, шпиталю, транспорту, немає геть нічого. Ми змусили навчити наших жінок вакцинації, санітарії. Ми створили базовий акушерський набір інструментів. Узгодили це з Талібаном. Я завжди їм казала відверто, в чому полягає проект, як він допоможе жінкам. І таліби погодились, але хотіли бачити матеріал, щоб упевнитись, що там немає нічого спрямованого проти ісламу. Гаразд, сказали ми. Сумки з акушерським набором інструментів ми поклали інформацію для жінок і Коран. Соко. Я проводжу церемонію закликання душі, тому що це частина моєї культури. Найболючіше для мене, коли діти просять, поверніть мені душу. Я це перекладаю для себе як боротьбу за справедливість. Викрадачів мені і власника борделю визнали винними, але чоловіка, який її першим зґвалтував, так і не знайшли.
І в цьому розумінні душа мені вже ніколи не повернеться до неї. Ми дали мені все. Вона приїхала, спробувала жити з нами, але не змогла. Втекла і повністю порвала із сім'єю. І тепер невідомо, де вона і в якому борделі. Хафсат. Моє ім'я Хафсат означає «безцінна». Але я була звичайною дівчинкою. Тільки коли виїхала з Нігерії, зрозуміла, що відрізнятися від інших – це взагалі-то нормально. Я присвятила весь свій час тому, щоб усвідомити, якою я є насправді. Я Хафсат. Мухтар. Мінам Хартанам, мана Мухтара Денебірди. Моя бабуся дала мені ім'я Мухтар, що означає «сильна» або «сповнена самоповаги». І це завжди мене дивувало, оскільки я була худорлявою, а в нашій культурі худа людина вважається слабкою. Наше селище Майрвала на півдні Пакистану є одним з найбідніших провінцій Пінджаб. Я походжу з Гуджар, селянського племені нижньої касти. У моєму селищі не було школи, і ніхто в моїй родині не вмів ні читати, ні писати. Я навіть уявити не могла, що дівчата можуть десь вчитися. Не розуміла, що мене геть нічому не навчили. Ні, дечому так і навчили. Як і всіх дівчат, мене навчили мовчати і навчили боятися. Навчали, що деякі дівчата більші вартісні, а інші менше. Я навчила ховати обличчя, схиляти голову, виказуючи прохання, згоду, слухняність. Це все, що я вміла. Але життя дало мені інший урок. Фаріда. 80-го мені було 9. В Афганістані, де я народилася, ми жили в достатку. Мій батько був лікарем, тому ми постійно відчували загрозу. Нам довелося тікати з Кабула від росіян, а 93-го ми вже мусили тікати від талібів. Тоді чинилася масова паніка, всі кинулися бігти. Ми бачили людей, змоклих від крові, і тисячі тіл загиблих навколо. Хіба могла я знати, що нашій сім'ї доведеться прожити в таборі для біженців у Пакистані 15 років? Кращих років моєї юності. Анабела. Ми з моєю матір'ю і братом мешкали в малесенькій темній кімнатчині. Крізь манюсіньке віконце я визирала на вулиці і бачила, як мій мадре куховарить. Одного разу я побачила, якась жінка зайшла до нашої маленької кухоньки на вулиці і жбурнула багнюку в горщик. І мати ридала. Тоді я була маленькою, але зрозуміла, що хочу вирвати з цього світу, де жінки стають такими лютими і зневірними, що кидають багно в їжу інші. Або такими, як моя мати. Постійно мовчать, моляться і плачуть. Це був початок мого життя. Відповідальність за власну долю. Інес. Місто Дері, район Боксайт. З давніх давен тут селилися найбідніші – католики, остання злидота. Пригадую, як мені казали, тобі туди не можна ходити. А тепер я одружена з католиком саме звідти. Я познайомилася з ним у Лондоні. Він набагато більше розбирався в політиці. Одного разу по телевізору ми побачили демонстрацію на захист громадянських прав у Дері. Я помітила, як мій чоловік зблід. Людей розганяли з вулиць і били. Я ніби потрапила в іншу країну. Мухтар. До нас додому прийшли кілька чоловіків із племені Мастої і сказали, що мій брат вчинив зіна з дівчиною з їхнього клану і мусить сісти за грати. Цей злочин означає гвалтування і карається смертю. Мої рідні були переконані, що звинувачення брехливе. Пізніше ми виявили, що таки мали рацію. Але що ми могли зробити? Мастоя вища каста, ніж ми. Тому їхнє слово – закон. Чоловіки нашої сільської ради старішин вирішили, що я – Мухтар. Мушу просити пробачення за брата. Посвітоніло, коли я рушила в бік ферми Мастоїв, притискаючи молитовник до грудей. Мене супроводжували тато і дядько. Ми увійшли на їхню територію. На вході стояли ватажок клану Фаїз Мухаммед і ще багато чоловіків їхнього племені. Я поклала на землю свою хустину на знак покори. Слава Аллаху, повелителю Всесвіту, царю судного дня. Тільки тобі ми поклоняємося, тільки в тебе просимо допомоги. Кажи нам правильний шлях. Амінь. Я прошу вибачення за брата і благаю відпустити його. Фаїз зиркнув на мене хижими очима, я все одразу збагнула. Він не збирався пробачати,
Але я навіть уявити не могла, що станеться потім. Хафсат. Вранці я отримала повідомлення в Нігерії. І подумала, що це пов'язано з моїм батьком. Мені зателефонували. Ти чула новини? Ні. Ти чула? Ні, ви про що? Хафсат, твоя мати померла. Четверо чоловіків схопили мене за волосся і руки, кинули на брудну підлогу. Я пронизливо кричала, благаючи, щоб вони мене відпустили. Понад годину ці четверо з племені Мастоїв гвалтували мене. Інші чоловіки, озброєні дробовиками, змусили мого тата і дядька чекати на вулиці. Я бачила, як вони безпорадно стояли за дверима, поки ці четверо по черзі знущались наді мною. І вдень, і вночі, кажу вам, цілодобово, будь-якій дівчині загрожує те, що трапилось зі мною. І це гірше за кошмар. Хафсат. Моя мати не потрапила в аварію. Її вбили. Це сталося 96-го року. Коли мій батько був у в'язниці, а рупором руху стала моя мати. Їх переслідувала машина з солдатами, які застрелили водія, потім її, пострілом в голову, професійно. Я навіть не знаю, чи зрозуміла вона, що сталося. Мухтар. Вони викинули мене геть. Одяг подертий, я майже гола, лежала на землі огорнута ганьбою. Дядько і тато допомогли звестися і рушили зі мною повз натовп. Ніхто не сказав ні півслова, коли я проходила. Просто опускали очі, а вон. Чоловіки нашої сільської ради старішин вирішили, що я, Мухтар, мушу просити пробачення за брата. Посвітоніло, коли я рушила в бік ферми Мастоїв, притискаючи молитовник до грудей. Мене супроводжували тато і дядько. Ми увійшли на їхню територію. На вході стояли ватажок клану Фаїз Мухаммед і ще багато чоловіків їхнього племені. Я поклала на землю свою хустину на знак покори. Слава Аллаху, повелителю Всесвіту, царю судного дня. Тільки тобі ми поклоняємося, тільки в тебе просимо допомоги. Кажи нам правильний шлях. Амінь. Я прошу вибачення за брата і благаю відпустити його. Фаїз зиркнув на мене хижими очима, і я все одразу збагнула. Він не збирався пробачати, але я навіть уявити не могла, що станеться потім. Хафсат. Вранці я отримала повідомлення в Нігерії. І подумала, що це пов'язано з моїм батьком. Мені зателефонували. Ти чула новини? Ні. Ти чула? Ні, ви про що? Хафсат, твоя мати померла. Четверо чоловіків схопили мене за волосся і руки, кинули на брудну підлогу. Я пронизливо кричала, благаючи, щоб вони мене відпустили. Понад годину ці четверо з племені Мастоїв гвалтували мене. Інші чоловіки, озброєні дробовиками, змусили мого тата і дядька чекати на вулиці. Я бачила, як вони безпорадно стояли за дверима, поки ці четверо по черзі знущались наді мною. І вдень, і вночі, кажу вам, цілодобово, будь-якій дівчині загрожує те, що трапилось зі мною. І це гірше за кошмар. Хафсат. Моя мати не потрапила в аварію. Її вбили. Це сталося 96-го року. Коли мій батько був у в'язниці, а рупором руху стала моя мати. Їх переслідувала машина з солдатами, які застрелили водія, потім її, пострілом в голову. Професійно. Я навіть не знаю, чи зрозуміла вона, що сталося. Мухтар. Вони викинули мене геть. Одяг подертий, я майже гола, лежала на землі огорнута ганьбою. Дядько і тато допомогли звестися і рушили зі мною повз натовп. Ніхто не сказав ні півслова, коли я проходила. Просто опускали очі або дивилися на мене з відразою. Тепер я була забруднена і зганьблена. Але та година на підлозі зруйнувала моє життя. Інес. Март протесту, останній день. На околицях Дері засідка. Ми завертаємо в маленьку вуличку. На нас сипеться каміння, поліція блокує вулицю, не втечеш. Я намагаюся сховатися, верещу, кров заливає обличчя.
Я пізнала зсередини це паралізуюче відчуття безпорадності, яке породжує приниження. Мене лупцювало декілька чоловіків. Я повернулась додому синьою від побоїв. І мої родичі обмежились класичним зауваженням. Якби ти там не була, цього б не сталося. Цей марш змінив усе моє життя. Мухтар. Я замкнулась в своїй кімнаті. Мати приносила їжу, але ніхто не говорив зі мною. Я знала про інші випадки зґвалтування. Деякі жінки вкоротили собі життя. Невже я теж так маю зробити? У Пакистані залишитися живою після зґвалтування вважається більшою ганьбою, ніж саме зґвалтування. Але коли життя не вкорочувати, то що мені з ним робити? Феріда. Увесь час у таборі біженців я мріяла про те, щоб вчитися на лікаря, як мій батько. Але з намету не можна було виходити, бо нас могли викрасти чи продати бойовикам. Мільйони доларів витрачалися на те, щоб поширити розповіді про насильство у школах для біженців. Нас не вчили, що таке матір, що таке брат. Моїми першими уроками була пропаганда, щоб зробити нас бойовиками. Сокуа. Ми отримали понад 600 мільйонів доларів від країн Заходу на відродження нашої країни. Та хоч би скільки вкладати душу не відродиш, рубці залишаються назавжди. Феріда. Треба починати з нуля, з молодшого покоління. Головне – освіта. Марина. Я зверталася до міліції, а там казали – б'є, значить, любить. Це російське прислів'я прийшло з 16 століття, з часів домострою. Чоловік б'є, значить, любить. З 16 століття це служило виправданням. Мухтар. Одна ідея повністю захопила мене, витіснивши всі решту. Можливо, я зумію допомогти жінкам своєї країни. Я дізналась, що моє зґвалтування було наказом старішин племені, які мали захищати всіх жінок як власних дочок. Ніде в Корані не сказано, що іслам підтримує насильство над жінками. Саме тому імам звернувся до присутніх під час п'ятничної молитви з такими словами. Імам, сільська рада порушила закони ісламу. Злочинці мають постати перед правосуддям. Мухтар Май повинна піти до поліції і висунути звинувачення. Я ще ніколи в житті не розмовляла з жодним поліцейським. Але ця Мухтар була вже іншою. Тепер хоч би що трапилось, я говоритиму. Хавсат. З якої газети ви сказали? «Нью-Йорк Таймс». То яка ваша реакція? Перепрошую, а на що? А ви не знаєте? Ні, а що саме? Ваш батько помер. Та ви помиляєтесь. Але він не помилився. Мій батько помер від отрути. Його президентська кампанія називалась «Надія-93» – «Прощавай бідність». Вперше в нігерійській історії люди проголосували за справжню людину. За надію. І це коштувало йому життям. Мухтар. На 9-й день після зґвалтування я поїхала до поліцейського відділку. Коли я увійшла, поліцейський навіть не подивився на мене. З чим ви прийшли? Мене зґвалтували. Така заява не пройде. Просто розпишіться тут. Але я навіть не знаю, що тут написано. Підписуйте, я сказав. Я не можу. Я не знаю, як пишеться моє... Он як? То поставте відбиток великого пальця, як роблять інші жінки. От тоді я зрозуміла, навіщо потрібні знання. Тільки освічена людина може боротися за свої права. Хавсат. Ми не знаємо, що насправді сталося. Мабуть, так ніколи не дізнаємось. Та якщо чесно, для мене не важливо, як вони померли. Мої мама та батько. Важливіше інші, як вони жили. Я продовжила їхню справу. Свою організацію назвала ім'ям своєї матері – Кудират. Арабською це означає «сила». Я працюю, щоб показати молодим жінкам, що вони здатні мати силу. І вчу їх, як її здобути. Анабела. Я була переконана, що повинна вчитися. Мати тільки посміхалася і відказувала. «Есть таб'єна парасонар». Мріяти не заборониш. Мене вже тричі перебирали на керівну посаду. Мухтар. Мене привели до судді. Я розповіла йому про все. Комітет захисту прав людини Пакистану висунув вимогу провести повне розслідування, і преса підтримала його позов. Мої гвалтівники над цим всім реготали.
нібуцімто бідна селянка намагалася боротися. Анабелла. У Гватемалі поліція, Міністерство внутрішніх справ і судова система, навіть Верховний суд корумповані. Коли я звинуватила віце-президента, мене забезпечили охороною. Щодня охоронці приходили зранку до мого будинку, залишались там до ночі. Інес. На початку 70-х я працювала в Офісі служби соціального забезпечення. Нас називали соціальними феями. Нам порадили вступити до профспілки і набрати більше членів. Ніхто не турбується про прибиральниць в школах чи працівниць у шкільних їдальнях жінок, які бояться виступити проти свого начальника. Бо почуваються безсилими. Тож я взялася за організацію, і вони вступали до профспілки. Коли вони виходили на страйки, усі порядні люди приєднувалися до довжелезних лав пікетувальників. Анабелла. У моїй країні у бідності жіноче обличчя. Це найнезахищеніші верстви населення, найнеосвіченіші. Я і ще 13 жінок. Депутати Конгресу подали кілька проєктів законів, спрямованих на вдосконалення програм для жінок. Коли настав час голосування, чоловіки-депутати сховалися в туалеті. Я відчинила двері, решта жінок вірвалися одного за одним, повитягали чоловіків. Чоловіча частина депутатів пообіцяла мені більше ніколи так не поводитися. Але ці законопроекти були схвалені. Мухтар. Гвалтівники припинили реготати, коли суд виніс вирок. Засудити їх до смерті. Ця новина поширилась цією країною за кордоном. Одного дня мене викликали. Міністр уряду, уявіть собі, жінка, вручила мені чек на 8 тисяч доларів. Вона пояснила, що це компенсація за завданий біль. Але, можливо, подумала я, це просто плата за мовчання. Я була вже готова повернути чек, але раптом вигукнула. Мені не потрібні гроші, а потрібна школа. Школа для дівчат в моєму селищі. Вона відповіла, що я можу використати ці гроші на власний розсуд. Так почалося моє нове захоплення. Моя нова життєва місія. Сокуа. Я тепер генеральний секретар опозиційної партії, що виборюватиме місце в парламенті на наступних виборах. Я й досі відкриваю для себе свою власну країну. І наша партія може стати правлячою, якщо камбоджійці боротимуться за зміни. Мухтар. Я спорудила школу і ходила від будинку до будинку, вмовляючи батьків відправляти своїх дочок до школи. Щодня дедалі більше дівчаток приходять з зошитами і олівцями. Вони вчать математику, суспільствознавство, англійську, абетку, урду, а також Коран. Ми навчаємо їх також, що жінки рівні з чоловіками, що всі ми люди і мусимо користуватися повагою в суспільстві. Інес. Після 30 років боротьби в Північній Ірландії я затямила, що не можна тонути у власному болі. Необхідно знайти місце в душі для людяності, щоб зрозуміти біль іншого. Марина. Коли зростаєш оточена любов'ю, це дає тобі внутрішню свободу і внутрішню відповідальність, щоб розділити цю любов з іншими. Фаріда. У таборі для біженців я працювала у норвезькій благодійній організації Norwegian Church Aid. Ми фінансували маленький журнал для дітей під назвою Rainbow, веселка, розповідаючи в ньому про мир, а не насильство. І от якось до нашого офісу прийшов той чоловік. Послухайте, над веселкою на обкладинці зображено голуба. А ці дві руки є символом християнства. Це хитрощі політиків. Вони хочуть зробити всіх християнами. Я мусульманка. Я тут працюю, і ніхто мене не примушує стати християнкою. Ми робимо це для людей, які достатньо настраждалися, і більше нічого. Якщо ви не припините фінансувати цей журнал, я покладу край вашій організації. Я можу зробити все, що завгодно, з тобою і твоєю сім'єю. Я допомагаю нужденним, тож краще забирайтеся геть. Ти ніколи не повернешся до Афганістану. Той чоловік дзвонив щодня. Саме тоді мені порадили, що заради безпеки дітей я мушу виїхати з Афганістану. Так я і зробила. Марина. Так. Слухаю. У твоєму під'їзді дуже темно. Хто ви такий? Я знаю, де ти живеш. Ти не боїшся, що твій син один гуляє на вулиці? Я відчула, що ніби хтось мені струмив ножа в серце. Він знав про мого сина.
Так тривало декілька місяців. Ти не боїшся за свого сина? Я боялась. А часом я молилася. А раптом хтось устромить ніж тобі в спину. І якісь чоловіки зайшли до мене в офіс. У них була зброя. Ми шукаємо Анабеллу. Вона приречена до смерті. Час її вбити. Я отримувала листи з погрозами смерті. Уряд аналював мій паспорт, заборонив залишати країну і посадив під домашній арешт. Мою машину оточили солдати. Витягли мене з криком ззовні. Хто я така? Що я роблю? Що я везу? Поліція почала переслідувати мене. Постійно, молістанно, турбуючи. Зупиніть машину! Один із них всунув мені револьвер між ніг і назвав мене сучкою. Президент Мушараф зазначив, після випадку з Мухтар Бібі всім жінкам, щоб стати мільйонершими, достатньо дати себе зґвалтувати і розповісти про це в пресі. 300 жінок вдалися до самоспалення в Гераті. Мого консультанта піддали тортурам. Зламали пальці, опалили руки, викололи очі. Чоловік тоді задушили. Чоловік вилив їй кислоту на обличчя та шию. Жінка закрила немовля своїм тілом, але чоловік так само її лупцював. Вона просила розлучення. Але він сказав, я тебе вб'ю, а всім скажу, що ти пішла з іншим. Коли принижують, вибору нема. Ти вийдеш з дому тільки після смерті. Господи, мене не турбувало, що я можу загинути. В цій боротьбі могутніх ворогів вистачало, смутних часом охоплює мене. Але я пишаюсь тим, що я депутатка Конгресу і тим, що я жінка. Зрештою, мій батько віддав своє життя тим людям, які почуваються безправними. Бо нема нічого дорожче того, щоб показати людям, що їхній голос священний. Тепер, коли я далеко від дому, мені сниться, як маленькі білі папірці падають, наче сніжинки. Я їх ловлю і бачу, що це молитви за мене. Багато жінок моляться, щоб я не померла. Я читаю кожну з цих молитв, і сили повертаються до мене. Так ми зможемо все подолати. Моя улюблена пора для прогулянок, коли йде сніг. Тоді робиться так тихо і спокійно. Це час зібратися з думками, відчути душевну гармонію. Тоді, в минулому, в 93-му, я була одна, я працювала одна, а зараз діє 160 кризових центрів, притулків, організацій. Я відкрила 3 школи в провінції Пінджаб для дівчат і хлопчиків, оскільки хлопців також треба вчити, що згідно ісламу і згідно закону жінки мають такі самі права, як і чоловіки. У Мірвалі, де я мало не вкоротила собі життя, я побудувала справжній шкільний будинок з бібліотекою і класними кімнатами. Діти приходили до школи з багатьох племен, з нижчих і вищих каст. І так, хлопчики з племені Мастой. У дитинстві я дала собі обіцянку. Я витягну свою матір, брата і себе зі злиднів, і ми залишимо цю маленьку темну кімнату. А потім я взялася витягати мовчазних гватемальських жінок. Я вирішила, вони не повинні мовчати. Досить мовчати. Я стала першою ученицею у своїй власній школі. Більше ніколи в житті мені не доведеться ставити відбиток великого пальця, щоб підписати «Мухтар, сильна, сповнена самоповаги, Мухтар». Є таке прислів'я мовою фарсі. Хоч би якою високою була гора, завжди знайдеться стежка на вершину. Ми повинні по-справжньому взяти на себе відповідальність. Адже за нами майбутнє. Якщо ви берете за основу рівні права, то мусите переконатися, що всі сидять за столом. Необхідно подивитися і з'ясувати, кого немає, кого не почули, і використати свою владу, щоб змінити це. Зробити один маленький крок. Перший крок завжди найважчий. Коли мене запитують, як ти можеш займатися цим 25 років, я відповідаю, це необхідно. І варто робити доти, доки люди, позбавлені голосу, здобудуть його. Щиро дякуємо за увагу.
Шановні колеги, я думаю, що багатьох ця культурна подія в стінах Верховної Ради України примусить замислитись, і те, що ми почули, стільки дуже важких історій життя, і ті цифри, які були наведені на самому початку, це тисячі і тисячі жінок, які страждають, це величезна трагедія сьогодення. Я думаю, що український парламент має демонструвати через прийняття рішень повагу до жінок, готовність боротися з явищем насильства. Я глибоко вірю в те, що ми з вами ратифікуємо і Стамбульську конвенцію, і будемо робити багато інших кроків для того, щоб захищати наших жінок. Я думаю, що це те, що ми маємо з вами робити щоденно. А я хочу подякувати нашим колегам, нашим партнерам, посольству Швеції, Раді Європи. Колеги, дякуємо вам, вельмишанованим пановим послам. Дякуємо, що ми разом. Шановні колеги, ще раз хочу подякувати всім за таку культурну подію. Я думаю, що культурних подій в житті українського парламенту має бути більше. Це є очевидно.